На анексованому Кримському півострові росіяни двічі за день оголошували повітряну тривогу. Димова завіса над Севастопольською бухтою закрила все місто. Тим часом у портах Бердянська та Маріуполя вороги поспіхом перелаштовують логістику. Про це і не тільки у новому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться і поїхали. В тимчасово окупованому Криму ранок 25 квітня видався тривожним. Місцеві телеграм-канали сповіщали про ракетну небезпеку, зокрема у районі непідконтрольного нам Севастополя. Пабліки додають, що близько 10 ранку над Севастопольською бухтою загарбники поставили димову завісу. Морський пасажирський транспорт у місті призупинив рух, а сам дим почало зносити на населений пункт. Інтернетом курсували світлини затуманених вулиць. За деякий час пролунали й вибухи, звуки доходили з боку Роздольного, що на північному заході півострова. Люди писали, що два чи то бабахи, чи то пуски ракет пролунали у Красноперекопському районі. До цього окупанти ще й перекрили рух Кримським мостом. Про причини та тривалість перекриття не повідомляється. Тим часом місцеві знімали чужі вікна і скаржилися на ждунів. Давайте поглянемо. Нова серія грому прокотилася після 16-ї години. У Приморському під Феодосією було чути сильний вибух. Про це повідомляють підписники каналу «Кримський вітер». За 10 хвилин бахнуло повторно. Над містом курсував ворожий вертоліт. Що відбувається, уточнень не давали. Ну і знову ракетна небезпека переполохала Севастополь ввечері. Подробиць поки що немає, тому будемо слідкувати. Тут нагадаю, що вчора Сімферополь пережив велику пожежу. Палала цистерна із нафтою. Навіть є відомості про одного загиблого. Пожежа сталася у селищі Комсомольська, повна цистерна бензину спалахнула через порушення технічного процесу. В результаті також є троє постраждалих. На місці, як зазначається, працювали 109 рятувальників та 28 одиниць техніки. Не можуть агресори захистити ні свої паливні об'єкти, ні зброю. Бійці сил спеціальних операцій допомогли перетворити на металобрухт російський зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1», який готувався до пуску ракет. Про це йдеться у повідомленні ССО. «Бук-М1» не встиг випустити жодної ракети, його було оперативно знищено. Де саме це сталося, не уточнюється. Автори допису хіба що натякнули. Події розгорталися на одному з найгарячіших напрямків. Збройні сили України також могли вдарити ракетами «Атакамс» по російській протиповітряній обороні під Бердянськом Запорізької області. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Вони мають на увазі застосування цієї самої зброї, яку таємно передали Україні Сполучені Штати ще у березні цього року. Про це також писало агентство Reuters. За словами американського високопосадовця, який розкрив всі карти журналістам, українські сили завдали ударів ракетами «Атакамс» по російській військовій базі у окупованому Криму та невизначеній цілі на схід від Бердянська. Ну а тепер, власне, ця ціль зрозуміла. Йдеться про розгромлену ворожу систему ППО С-300. Ідемо далі. До українського Донбасу. Росіяни обстріляли прифронтове Курахове. Наслідки атаки ви бачите на екрані. Всього за добу окупанти поранили 4 мирних мешканців Донеччини. Ударів загалом зазнали 11 населених пунктів. Це, зокрема, міста Гірник, Добропілля, Красногорівка, Курахове, Покровськ, Торецьк, Часів'яр та села Галицінівка, Лисівка, Острівське, Соловйове. До слова, противник лише показово говорить про якісь там відбудови незаконно захоплених міст. Щовесни окупанти обіцяють відродження портів Маріуполя та Бердянська, але натомість завозять зброю і вивозять награбоване. Морська навігація в акваторії Бердянська повноцінно відновилася з перших днів березня. До екватору місяця не простоював жоден з 6 причалів зі східного боку акваторії. Тут спостерігається рекордна кількість балкерів, про це повідомляє Центр журналістських розслідувань. Упродовж квітня на причалі номер 8 російські судна змінюють одне одного із інтервалом у 3-5 днів. Таким чином, з торговельного порт Бердянська стає все ближче до статусу військово-морської бази РФ. У Маріуполі ситуація протилежна. Порт наче й не виходив із зимої сплячки. Тут окупанти зайняті налагодженням в порту залізничного сполучення. Очевидно, ця лавочка закриється із наданням ЗСУ далекобійної зброї. А як думаєте ви,
Чи вже почали готуватися росіяни до неминучих ударів по базах, складах та розташуваннях? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Закликаю вас залишати свої вподобайки, підписуватися на канал «Сейчас» і тиснути на дзвіночки. Також нагадаю, що учора добряче вгатило по базуванню окупантів в Маріуполі. Про це вже за мить. Не пропустіть ці гарячі кадри. Дивимось разом. Горить, палає Москва. Ці кадри вже облетіли всю мережу. Несамовите полум'я охопило східну частину російської столиці. Що ж так горить, розповім вже за мить. Паралельно з цим аномалія відбувається і на тимчасово окупованих Росією територіях. Приготуйтеся рахувати бабахи. Адже скоро бавовни буде більше. Байден ухвалив історичне рішення. Про це за мить, але спершу підпишіться, поставте вподобайку і можемо починати. На кадри палаючої Москви можна дивитися вічно. Цього разу це знову не та сама будівля на Красній площі. Тим не менше, очевидці у шоці. Жесть. Охренеть. Вообще ужас. Как это прям апокаліпсис. Як стало відомо із місцевих ЗМІ, щинилася сильна пожежа на сході головного міста Російської Федерації. МНС повідомляє, що на Іртицькому проїзді спалахнула неексплуатована двоповерхівка. Горіння видно навіть у підмосковному Корольові, а дим піднімається густим стовпом на кілька десятків метрів вгору. Вогнеборці вже прибули на місце пригоди, деталі поки не повідомляються. Ну а ще мегаполіс підраховує збитки. Розповім про бавовну на неправомірно захоплених росіянами землях України. Спокою їм там немає. Так, в поки що непідконтрольному нам Маріуполі у ніч на 24 квітня пролунала серія вибухів. За словами радника міського голови Петра Андрющенка, їх було щонайменше 12. А сталася така от бавовна о 1:20 ночі. Далі цитуватиму його допис у Телеграм. Шість влучань в село Бабах-Тарама по базуванню окупантів. Наразі відомо про сімох загиблих окупантів та не менш як 15 поранених. Всі – особи офіцерського складу. У нас є ексклюзивний коментар пана Андрющенка для каналу «Сейчас». Маємо почути. Вчора був приліт орієнтовно в час 20 ночі за Києвом. Приліт в селище Бабах-Тарама, це біля полігону, який розташований біля селища Орзов, було 6 влучань. Точно знаємо про одного 200-го, знаємо про достатньо велику кількість поранених, яку точно ще скажемо, я думаю, що трохи пізніше, точно знаємо, що один загиблий. Тобто 6 з 12 вибухів, вважайте, що ми знайшли. От шукаємо остати ще 6, можливо, це дійсно там спроба росіян щось збити, але такий приліт був. Із непрямих наслідків Мангушська та Нікольська частини району терміново передислоковують окупантів із території ферм та складів у лісосмуги в намаганні запобігти толстим ракетам. Саме так загарбники називають «Шторм Шедоу». Гучно тим часом було і в Бердянську в той самий нічний час. Місцеві повідомляли, що чули гучні бабахи за межею населеного пункту. Примітно, що у цю мить в моніторингових пабліках ворога на окупованому півдні було оголошено ракетну небезпеку. В деяких районах міста навіть чути сирену. Про експлозії сповіщали один одного люди в локальних чатиках, а всього було чути більш як 5 гучних вибухів. Особливо гучно в селах Осипенко, Новопетрівка, Червоне поле. Донбас також відзначився громом. Внаслідок обстрілу Петрівського району Донецька загорівся приватний будинок. Поранено жінку 1971 року народження. Йдеться у пропагандистських ЗМІ. Бавовна завітала і в область, зокрема в місто Горлівка. Давайте подивимось без коментарів, що ж там відбувалося. Внаслідок обстрілу Горлівки знеструмлено центральні очисні споруди, приканальна насосна станція та фільтрувальні станції номер 1 та номер 2. Не обійшлося без пригоди в анексованому Криму, але їхній гауляйтер, самозванець, путініст, розважає, стверджує,
у райони Північного та Південного молів, а також Стрілецької бухти та мису Херсонес флот проводить тренування розрахунків ППДО. Все спокійно, кажуть прислужники російського міру. Для чого вони там готуються і чому так посилено тренуються, це зрозуміло та очевидно. Окупанти з острахом та істерією очікують, коли у наших сил оборони з'являться західні засоби озброєння. У середу, 24 квітня, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав законопроект, який передбачає, зокрема, і мілітарну підтримку України. А це всього майже 61 мільярд доларів допомоги. Американський лідер запевнив, що черговий пакет військової допомоги буде відправлений впродовж наступних кількох годин. Він включатиме обладнання для ППО, артилерію, бронетехніку і ракетні системи. Якщо конкретніше, вперше наша країна отримає далекобійні ракети «Атакамс». Зазначається, що минулої осені США вперше передали Україні «Атакамс» середньої дальності. Ці ракети могли досягати цілі на відстані близько 160 кілометрів. При цьому версія більшої дальності здатна бити аж на 300 кілометрів. Якщо ж говорити про розподіл цілого пакету на сектори, то на збройний вектор припадає біля 50 мільярдів доларів. Це все саме оборонні видатки. Також передбачена частина коштів на економічну допомогу, захист кордонів та гуманітарне розмінування. І ще близько 8 мільярдів бюджетної підтримки. Як вам ця новина? Адже чекали ми на неї і на це загалом легендарне рішення практично півроку. Тому, будь ласка, всі свої емоції, всі свої враження висловлюйте в коментарях. З вас також вподобайка нашій роботі і всій нашій команді зараз, підписка на наш YouTube і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати головних оперативних гарячих сповіщень. Далі наша команда підготувала для вас огляд останніх подій в Україні та світі, тому не пропустіть та дізнавайтеся свіжі подробиці. Приємного вам перегляду!